Виїхав на смугу зустрічного руху. У селі Копачівка, що неподалік Луцька, зіткнулись дві автівки. Аварія трапилась ввечері 29 вересня. За попередньою інформацією, 25-річний водій «Фіату» виїхав на зустрічку та влетів у «Сітроен», яким кермував 67-річний чоловік. Як наслідок, водій та пасажир «Сітроена» отримали травми, їх госпіталізували. Цього дня ще одна аварія трапилась біля Коваля. Там 36-річний водій «Фіату» збив 60-річного велосипедиста. В результаті водія двоколісного забрала карета швидкої. Він у реанімації. За усіма фактами поліцейські відкрили кримінальні провадження.